найвигідніших подій сьогодні до Києва завітала екс-агент Бреда Піта та Сари Джесіки Паркер. Тепер вона визнаний ювелір в Америці і до столиці нам сьогодні привезла ексклюзивну ювелірну колекцію. Ми серед запрошених ходімте оцінювати. Даш, вітаю тебе. В гостях у ювілі Лорі Роткін. Власне, кажуть, що вона фаворитка Голлівуду. А ти сьогодні мав нагоду з нею познайомитись? Да, так точно. Ми тільки що провели где-то час времени вместе, общались. Вона, звісно, потрясающий чоловік, в тому смислі, що далеко не всі дизайнери обладають такою харизмою. У неї ця харизма є, вона дуже цікаво розповідає о тих изделиях, які вона робить. Ти не можеш в це не повірити, ти не можеш в них не влюбитися. Я уверена, що от якщо 100 дівчинок 50 не носять Лорі Роткін, вони з нею пообщаються, то 49 почнуть носити Лорі Роткін. Отже, ти сьогодні, в тебе багато прикрас. Я не можу не звернути увагу на цю симпатичну пані. Це Дельфіна Делетрец. Це молода ювеліра, вона з клану Фенді. Дуже талантлива дівчинка. Я переконана, що ти якраз чула про те, що Фенді випустила, здається, обручки, які допомагають парам, які встають в різний час, не заважати один одному, і воно вібрує, і ти прокидаєшся, наприклад, на 8-му, а твій коханий там на 9-ту. Чула? Ні, чесно говоря, не слышала. Це остання розробка, останній гаджет від Фенді. Але тим не менш, розкажи все ж таки, от сьогодні на тобі багато прикрас. Тобто можна міксувати, потрібно міксувати, чи є певні закони? Я вважаю, що, звісно, не тільки можна, але потрібно міксувати різні ізделя. Навіть подивитися на ту же Лорі, ви її сьогодні побачите. Вона вся в украшеннях, в своїх украшеннях, але, тим не менше, на ній виглядає прекрасно. Також і мені завжди подобається міксувати різні ізделя, і мені здається, це додає якоїсь індивідуальності. Я знаю, це ваш перший візит до Києва. Так, це мій перший візит, і він мені подобається. Що особливо вам припало до серця? Пам'ятники. Особливо мене вразила ваша залізна леді. Це майже у вашому улюбленому готичному стилі. Якою прикрасою зі своєї колекції ви б її оздобили? Я одягла б на неї намисто. На вас стільки каблучок, це зараз у тренді? Вбиратися у максимальний максимум. Це ідея богемного хіпі-шику. Ти вдягаєш на себе стільки прикрас, скільки маєш, і стільки можеш одягнути. Форма самовираження. Скільки часу минуло відтоді, як ви були агентом Бреда Піта та Джесіки Паркер? 23 роки. Я була їхнім менеджером, а також Роберта Дауні-молодшого протягом 12 років. Між іншим, саме Роберт надихнув мене на створення ювелір лінії. Вони і зараз ваші клієнти? Так, я робила обручки на заручини і весілля Роберта, також для Бреда і Сари. І Мішель Обами? Так, і для пані Обами, інагураційний.
щойно був показ, той саме показ ексклюзивних колекційних прикрас, які Лорі привезла до нас з Америки. Що скажеш? Дуже красиве. Ну, дуже красиво, реально. Мені понравилося. Ви більш по кулінарній моді все ж таки, я так розумію. Мені цікавлять часи. Мені от зараз ми дуже цікаву колекцію часів привезли, таких настольних, дуже унікальних. І я більше люблю цінити естетику в украшеннях, предметах розкоші. Мені подобається наблюдати за тим, як трансформується сознання ювеліра путем превращение куска золота, обычного куска золота, который имеет, кстати, свою цену. Есть рыночная цена золота. Знаете, до речи, зараз остання ціна на золото? Нет, я не вкладываю деньги в золото, я вкладываю деньги в развитие ресторанов. Дякую. Николай Тищенко, Ukrainian Fashion, ваш головний модний орієнтир. Свої перші ювелірні прикраси, які з'явились в своїй колекції? Ой, перші ювелірні прикраси в мене з'явилися, якщо це можна назвати ювелірними, це були Claire's Accessories. Коли я тільки приїхала в Англію 15 років, для мене це були найкращі прикраси. Вони були недорогі, їх можна було купувати скільки хочеш. І, власне, тоді в мене ще не було діамантів. Перша – це була Tiffany. Мне родители подарили сережки, только когда мне прокололи уши. И у меня, скажем, счастливая и трагическая история. Потому что я была тогда в начальной школе, и это были такие маленькие бриллиантики, и там было как это букашка вот эта. Ну, это как какая-то такая. Уже коривка. О, да. Lady Bird. Да. Вот. И я одну потеряла. Do you remember your... Пригадуєте, якою була ваша перша прикраса? Можливо, це був подарунок батьків чи хлопця, найперша, яка вас надихнула. Моя мати подарувала мені на день народження каблучку, на що я їй відповіла: «Мамо, це не круто!» І почала створювати своє. Джесіки Сімпсон, Анджеліни Джолі, не знаю, навіть пара, яка вже розводиться, Демі Мур і Катчер, вже розводяться, але всі вони створювали так, всі вони створювали ювелірні компанії, запускали колекції. Ти як трендсеттер, як фашоніст, як людина, яка живе модою, чи не думаєш створити власну ювелірну колекцію? Ну, ювелірну, я думаю, що ні. Все-таки, мені кажется, потрібно обладати правильним образованням, или к этому должно тянуть з самого дитинства, или в якийсь момент ти должен понять, що да, я хочу бути дизайнером украшений, как это произошло у Лори. Поэтому думаю, что украшения нет. Но тем более, это же сложная очень технология, это работа с материалами, с камнями. Я бы оставила это профессионалам. Нет. Я просто экономист. Я никак не вписываюсь в эту деятельность, потому что у меня будет или все дорого, или все строго продумано по экономике. У меня немає на це таланту. Мені подобаються гарні речі, я люблю їх носити, але щодо створення ювелірних виробів, в мене не вистачає фантазії. Коштовності знімаєте на ніч чи спите з ними? Так, я люблю спати на руках, щоб прикраси відбувались на моїх щічках. Ти пригадуєш інавгурацію Обами?
Ну, Анна Мішель, бамі, пам'ятаєш, був такий розкішний діамантовий гарнітур? Угу, звернув увагу, я також. Так от, власне, авторка і є Лорі Роткін. Саме вона створила тоді вперше і заявила про себе на всю Америку. А відтепер можна придбати обручку Лорі навіть в Києві. Тому не обов'язково навіть бути першою леді. Залишайтесь стильними, дивіться Ukrainian Fashion.